І після того, як ви зняли оцю передачу, дзвонять люди. Ось сьогодні приїжджали, пообіцяли зробити протез. Зняли сліпок, це все. На душі важко, погано. А так стараємося виживати. Хто приїжджав до вас? Чоловік це з Ніколаївської больниці приїжджав, де протезісти. То зняли в мене склепок, зняли. То сказав, що через 2,5, десь говорять, 2-2,5 неділі, говорить, привеземо, говорить, вам протез, говорить, заміряєте і все. У мене такий протез був, оце, що в коліні повністю він згибається, все, вони сказали, що такий самий мені і зроблять. Слава Богу, я ж говорю вашому каналу, що помогли, люди відкликаються і предлагають допомогу, що слава Богу, отак ось нормально. Це безкоштовно вам допоможе? Так, безкоштовно. Нагадаємо, у березні поблизу будинка Леоніда розірвався снаряд російських військових. Будинок пошкоджено, осипалася стеля, вилетіло скло. Уламки зламали його протез. У чоловіка інвалідність, і пересуватися без протезу йому вкрай важко. Світлана Кльосова, Даніл Сліш. Новини на Суспільному. Миколаївщина.